Купівля та продаж нерухомості – складний процес, який може принести чимало клопоту. Як зробити все правильно, до кого звертатись? Сьогодні говоримо разом із нашими ранковими гостями. Вітайте у нашій студії Анна Сичевська та Світлана Сташко. Доброго вам ранку. Добрий. Отож, розпочнемо, мабуть, взагалі з загального. Якщо сім'я, окрема людина, неважливо, задумується про саме купівлю. От квартири, власного житла, беремо квартиру. З чого правильно починається цей процес? Спочатку ми наважилися, я не знаю, там зібрали певну суму коштів. Що правильно відбувається далі? Саме перший початок – це гроші, на яку суму вони розраховують, так? Ну і надалі вже, якщо вони вже назбирали певну суму, можна починати пошук. Пошук квартир фактично зараз майже, ну, всі хочуть звернутися в агентство. Да? Ми розуміємо, що ми маємо статистику, це дуже важливо. От ми з вами встигли трошки поспілкуватися, да? Дуже важливо знати, що саме зараз, які є зараз ціни. Да? Людина, яка просто вирішила купити, вона абсолютно не орієнтується, яка зараз ціна. Чи це хороша ціна, чи це погана ціна, бо, можливо, на новобудову це хороша ціна, а на вторинку це вже буде не досить хороша ціна. Тоді то важливо звернутися в агентство, де ми допоможемо, розкажемо, проведемо і покажемо саме ті варіанти, які людина потребує. Тобто не весь луцк того, що не потрібно, да? А саме того, те, що людина потребує. Можливо, суб'єктивно буде звучати, але все одно, чи є якась сума, з якої там має в мене бути розуміння, що я готова до купівлі квартири? Тобто від чогось відштовхуватись, так? Скільки в мене має бути відкладено, і я буду розуміти, що, в принципі, вже можу розпочати процес переговорів, пошуку, аналізу. Чи ні, чи тут теж? Однозначно так, але кожен рік ця сума буде мінятися. Тобто старт у нас колись там був, допустим, 10-15 тисяч доларів, зараз та старт починається від 20 тисяч доларів, приблизно, більш-менш. Ну, нормальна квартира. Це ми не говоримо про гуртожиток, який можна дешевше купити. Ну, в даний сегмент зараз входить малосімейки за 20. 25 – це ми вже можемо орієнтуватися на більш-менш таку квартиру від 30 квадратів. Трошки наперед поспішу, але все ж ситуація на вторинному і на первинному ринку, яка зараз? Вона якось зрівнялася, чи все ж в ціні? Тут є ще проміжок такий. Ні. Ну, завжди первинний ринок і новобудова, вони, звісно, будуть дорожчі. Тому що на порядок. Да, на порядок. Через це, перш за все, через автономне опалення. От. А по-друге, це новий будинок, і це відповідно комунікації нові, і ну, все залежить нове. І тим більше, якщо ви будете купувати, хочете щось зробити з ремонту, то коли ви заходите в новобудову, набагато краще робити ремонт, правда? Коли ви приходите в коробку і ви просто собі ліпите те, що треба, ніж коли ви берете вторинний ринок без ремонту, коли треба зробити демонтаж спочатку, вбити всі стіни, поміняти всі труби. Ну, це відповідно додаткові лишні затрати. Це додаткові. А поміняли все, зробили старіший будинок, тут труби потікли. Ну, буває багато нюансів, бо це від старого будинку залежить. От. І відповідно через це завжди це буде впливає на ціну. Да, завжди буде новобудова дорожча, ніж вторинний ринок. Документація – це те, що приносить чимало клопоту з обох сторін, так, і тим людям, хто продає, і тим, хто купує. Чи є якась порада, що на момент теж задумки вже має бути готова, як по ту сторону, так і по ту? Що з документами? Ну, однозначно має людина має себе перевірити, чи в неї нема арештів, заборон. Зараз є система боржників, де людина зразу туди, маючи навіть штраф, по машині попадає. Тобто першим ділом треба перевірити себе, свої документи, чи в неї нема арештів, заборон. Ми цим всім допомагаємо. Тобто, звертаючись до нашого агентства, ми зразу допомагаємо, надаємо юридичний супровід, ми перевіряємо повністю всі системи. Ну, не саме ми, а ми консультуємо і нам допомагають перевірити повністю весь перелік документів, які ми людина має. Ми підказуємо, перш за все, куди треба звернутися, бо ми з цим постійно зіштовхуємося, і ми вже знаємо, куди треба звернутися, що треба зробити для того, щоб. Але на момент продажу саме головне – це, щоб був власник, паспорт-код і свідоцтво на право власності квартири. Все, все остальне далі йде по факту вже.
продажу. Щоб там не було, сьогодні, ну, не щодня, але, можливо, навіть і щодня з'являються якісь сюжети, новини про шахраїв, про те, як обманюють. Але попри це все, є люди, які стабільно чомусь бояться інколи звертатись до спеціалістів та в агентство нерухомості. Що роблять? Заходять в Google, шукають на OLX, на інших сайтах якісь пропозиції. От чи могли б ви окреслити такі найтиповіші помилки або ж ризики? На що люди наражаються, коли хочуть взяти все в свої руки і самостійно це робити? Ну, в нас не таке велике місто, да, щоб в нас було таких шахраїв, як, наприклад, в Києві, да, що вони кожен день міняються і вичислити їх дуже важко. А в нас насамперед є, однозначно є агентства, які займаються, ну, не скажемо шахрайським, але не сильно порядно поводяться. Тобто людина насамперед має уточнити, на скільки років працює на ринку нерухомості агентство, якщо хоче звернутися. Так само погуглити, подивитися відгуки, зайти на сторінки. В нас є, в нас зараз дуже класна система партнерських угод, тобто ми всі агентства об'єдналися. Нас можна знайти на сайті АСНУ, це ж сертифіковані ріелтори Асоціація України. Можна знайти, в ЦНАПі висить вивіска, де є всі перевірені агентства. Тобто агентство має бути перевірене. Це воно може багато років сидіти на одному місці, як ми, наприклад. Ми 12 років сидимо на одному місці. Нас люди, якщо навіть загубили телефон, вони можуть просто звернутися і до нас прийти і знайти нас. Назви. Дуже важливо з назвами. От є агентства, які шахраї, да? Ну, скажімо, непорядочні, вони дуже часто міняють свої назви. Ну, тобто це сьогодні досить. Одна фірма, да, сьогодні, так, вона по одному називається, завтра вона по іншому називається. Тобто перевірити, наскільки часу ця назва є на ринку нерухомості. Це ви зараз сказали про агентства. Я думаю, що серед звичайних людей, які десь там пропонують або хочуть самі купити щось зробити, теж ризиків достатньо, так? І от тут я впевнена, що зараз дивляться глядачі, які скажуть, ай, навіщо звертатися в агентство, там додаткові кошти здеруть, як нас сьогодні кажуть, можна самому знайти, не знаю, на Фейсбуці написати, там люди відгукнуться і все буде добре. От які б ви конкретно переваги назвали, що якщо людина звернеться в агентство, то вона отримає от точно те-те-те-те-те, ніж вона буде робити це сама або взагалі не знатиме, куди звертатися. Однозначно, людина сама може цим зайнятися. На це в неї має бути багато часу. Тобто, вона має перешерстити всю інформацію, яка є в інтернеті, передивитися всі оголошення, передивитися всі квартири. Якщо людина має на цей час, то чого ні? Вона може передивитися всі квартири, звернутися до нотаріуса, перевірити документи. Тобто якраз ми працюємо для оптимізації часу. Ми оптимізуємо цей час, тому що людина звернулася, ми взяли звернення, ми підшукали, який варіант, який бюджет їй підходить, підказали, що на цей бюджет може це підійти, або треба більше, те, що ви хочете, наприклад, двохкімнатно, але у вас є там певний бюджет, ми вам одразу скажемо, що не можна за цю суму купити таку квартиру. Це, як каже багато хто шукає, а вдруг? Ну, вдруг, це ви самі розумієте, це можна в сусіда родичів, якщо то купити, але якщо такі хтось дешево продає, то вони відповідно своїм і будуть продавати подешевше. А в нас оптимізація часу плюс бюджет, який ми зразу скажемо, скільки треба точно, і відповідно так само оформлення документів. Ми сказали, які документи треба зібрати, куди звернутися, як. Ну, людина просто за нам за це платить, за те, що ми прийшли туди з нею, показали їй об'єкти, вибрали, перевірили ту квартиру, завели до нотаріуса, проконтролювали, щоб вона отримала на руки всі документи на право власності. І вона вийшла від нотаріуса вже повним власником, ну, квартири. Ну, хоча зараз ми більше працюємо все-таки на власника, на продавця, не на покупця. Більше ми вже до Європи йдемо, до Америки, так як там оптимізація йде, і ріелтори займаються безпосередньо продажем квартири. І до нас звертається більшість вже тепер продавців.
які не хочуть теж, вони бояться. Продавці так само, вони переживають, вони ж не знають, вони виставили квартиру на продаж, вони ж не знають, хто до них прийде, хто буде дзвонити, і вони за це переживають. А ми, відповідно, підбираємо час, ми даємо гарантії. І відповідальність таку основну беремо на себе. Да, ми даємо максимальну рекламу. Тобто людині для того, щоб дати максимальну рекламу, да, ну, крім того, що треба купити всі ці оголошення, кожен день їх поновлювати. Тобто це треба дуже великий проміжок часу втрачати на те, щоб своє оголошення усюди поновлювати. Фактично, плюс ми співпрацюємо, так як ми казали, партнерські угоди, коли ми закидаємо на всі оголошення, у нас є, плюс у нас є база МЛС, яка взагалі по всій Україні ми закидаємо, там де можуть ріелтори взагалі з інших міст подивитися наші об'єкти, і в них є клієнти, які хочуть щось купити, так, вони до нас так само звертаються. Чимало людей роблять помилки, поспішають і от витрачають менше часу, відповідно, і результат, який потім порівнюють з іншими і кажуть, а можна було, а й, мабуть, ми поспішили. От скільки займає тривалість купівля, продаж в середньому, що це нормально, що от готуйтеся до того, що вам треба там витратити, я не знаю, 3 місяці для того, аби дійсно підготуватися, знайти те, що треба, проаналізувати, і чи це більше? От якраз таки купівля в людей може займати довго. Це може бути 3 місяці, це може бути 3 роки, це може бути рік. Це все залежить від бажання людини. Тобто, якщо їй треба терміново, вона купить. А якщо вона придивляється, то придивлятися можна довго. От із-за чого ми і працюємо на продавця. Бо людина, коли вона звернулася продати, то вона вже хоче зараз продати, а не через півроку чи через рік. І ми обіцяємо, що це місяць-два, більш-менш визначаючи правильну ціну на ринку, то все складається. Плюс залучаючи всіх наших партнерів агентств Луцька, я думаю, що людина може розраховувати на дуже-дуже максимально ринкову ціну, високий результат. На початку нашого ефіру я там згадувала дослідження Уніан про те, яка ситуація на ринках нерухомості в інших містах. В тому дослідженні не було Луцька. От я думаю, що цікавить усіх, яка зараз у нас тут ситуація з цінами. Чи є попит, пропозиції, мені здається, що є. І от які ціни? Ну, попит, пропозиція, однозначно, коли був коронавірус, оці перші моменти, да, воно так десь трошечки все зупинилося, все трошечки стало... Притихає просто. Будь-яка подія в країні, будь-які стресові ситуації в країні, відповідно, попит зменшується одразу, тому що люди не знають, що робити. І, ну, притримати кошти, да, бояться, не знають, що робити, чи вкладати, чи не вкладати кошти, може треба. А відповідно так само, як зараз, іде коливання трошки, люди теж не знають, що на даний момент робити. Маємо теж складну ситуацію зараз. Да, і відповідно від того відштовхуються і пропозиції. Ну, ціни на це особо не реагують. В нас внутрішньо. Поки що. Поки що ми не знаємо, куди далі. Але поки що ні. Тобто в нас стабільно йде кожен місяць продажі, купівля, продаж, оренда. У нас в Луцьку все повністю зараз діє, все абсолютно. Да. Бо перш за все це залежить від людини. Чи людині треба вже купити, чи вона може ще почекати. Є люди, які 2 роки шукають. Є в мене клієнти, які дивились 2 роки тому квартиру, вирішили назбирати на більшу квартиру, дзвонять до мене зараз, ой, ми вже назбирали, хочемо купити 2-кімнатну квартиру, вже ми на цю суму назвали. Кажу, ну вибачайте, але вже за цю суму ви знову купите лише 1-кімнатну квартиру. Тому що є період, якщо вам треба вкласти гроші, краще вкласти вже. А немає періоду, ну, ви нас дозбирали, а ціни піднялися, і гарантувати, що через півроку ви за цю саму суму зможете все-таки купити 2 кімнат, ми не можемо гарантувати, бо це не від нас залежить. Тобто, швидше за все, що ні, що треба було робити в той момент, коли от ви збиралися, ситуація буде... Якщо є певна сума коштів, так. То краще навіть, якщо ви хочете просто вложити в нерухомість, купити. У вас є сума, ви купляєте ту. Поселити тоді квартирантів можна на певний період. І через 3 роки тоді краще продати, дозбирати гроші, продати, тому що ціна підросла, і вкласти тоді краще вже купити більшу квартиру.
Бачите, я клієнтка, не всі розуміють, чому вона саме сказала 3 роки. Того, що в нас зараз є податок на прибуток. Угу. І якщо ви купили квартиру, на протязі 3 років ви маєте податок, ну, грубо говоря, 8,5%. З того ріелтор вже зразу, не думаючи, каже, податок через 3 роки, для того, щоб не було податку. Да. Я вже просто, ми вже знаємо свою роботу. Свої нюанси, да. Ми знаємо свою роботу, ми вже через це зразу на це акцентуємо. Тобто людина думає, ну от я через рік чи через 2 там поміняю, да? Ріелтор там радить через 3 роки, чого через 3 роки. Того, що податку не буде, ви собі спокійно продасте і купите новий варіант, кращий варіант. А на цей період краще дозбирати кошти. Розумію. Але якщо ви просто збираєте кошти, сьогодні, а й не вистачає, я вже вирішив більшу купити квартиру, через 2 роки може бути, що ви за ті самі кошти, а 5 купити тільки так само однокімнатну квартиру. Які види послуг сьогодні ваша агенція надає? З яких питань можна звертатися? Повністю всі. Юридичний супровід, консультації. Консультація, продаж, оренда. Ми менше займаємося орендою, є агентства, які набагато краще займаються орендою. Ну, продаж і купівля ми повністю все проконсультуємо. За скільки часу краще записуватися на консультацію і в якому режимі вона може бути? От ви знаєте, дуже актуальне питання, того, що дуже часто мені дзвонять з-за кордону і кажуть, ми збираємося літом купити квартиру. От скиньте нам сьогодні, що є, а це, наприклад, грудень. Я кажу, та я без питань вам скину, що є в грудні. Но літом, в червні, ситуація зміниться кардинально. Це буде інша ціна, це буде зовсім інші варіанти. Ну, ми хоч придивимося. Ну, да, придивитися можна, щоб проаналізувати тоді, що змінилося. Але от купити квартиру треба звертатися, ну, коли хоча б вже за місяць, як ви вже надумали. Ні, ну, треба звертатися реально, коли ви вже надумали, щоб ви будете купувати квартиру. З чітким наміром, мені треба купити або мені треба продати квартиру. Вже, зараз, цей період. Цей період, я вже, в мене є кошти. Перш за все, це треба звертатися, коли в мене є кошти. Це важливо, так. На даний момент. На продаж так само. Якщо ви продаєте просто для того, чи кошти вам потрібні, чи ви продаєте для того, щоб поміняти на щось. Якщо поміняти, це так само треба якісь кошти, наприклад, з доплатою або на менший варіант, коли залишаються кошти. Але це треба чітко усвідомлювати, тому що ви вже готові. І на той період ми вже підбираємо вам варіанти, які є на даний момент. Тому що ціни на квартири і квартири, вони постійно змінюються. І квартиру ви сьогодні можете придивитися, сьогодні подивилися її за 25, да. А кошти у вас через півроку, ви приходите і кажете, от я хочу таку квартиру за 25, а ми вам таку саму приблизно, да, в таких самих межах показуємо, але вже за 35. Угу. Ви думаєте, ну добре, я ще тоді почекаю, раз вона була так, 25. І все. І так, як у вас була ситуація, да, я переплатив. Угу. Ви не приплатили, просто помінялися на даний момент, вже за цей період помінялися ситуація, ціновий діапазон. Да. Потрібно про це так пам'ятати. Найкраще до вас телефонувати, писати в соціальних мережах, десь ще шукати, як краще це зробити. Так, ми є в соціальних мережах, ми є на сайтах, ми, ну, абсолютно усюди можна нас знайти. І дякую вам за те, що завітали, трішечки привідкрили цю тему, пояснили. Я сподіваюся, що ось основну таку тезу вловили у нас абсолютно усі наші глядачі, що потрібна консультація з спеціалістами, та і готуватись до цього заздалегідь, шукати тих, хто вам дійсно дасть фахову пораду, і тоді буде все добре.